В очікуванні великої води на Одещині готуються до повені в дельті річок Дністер і Туринчук, яка може припасти вже на ці вихідні. Під найбільшою загрозою село Яські, що розташоване в низині. Його від високої води захищає лише 1,5-кілометрова дамба. Якщо вона прорве, евакуації людей не уникнути. Як готується до можливого водопілля, бачив Сергій Осичук. Вода прибуває з кожною годиною. Течія несе гори сміття та важкі колоди дерев, які підхопила з берегів на своєму шляху. От-от зірве понтонний міст із тросів на річці Туринчук. Люди голіруч пробувають шлях воді. Трактором розтягують важкущі колоди. 50% ми це убрали, тому що утром 8 часов мост був зацеплений повністю. Повністю було. І от нам потрібно хоча б розчистити, щоб зняти понтонний мост. Річка Туринчук є рукавом Дністра і пропускає через себе більше, ніж половину її води. Із висоти пташиного лету вже добре видно, скільки води в низинних лісах. Вже в деяких місцях вода вийшла на заплаву, але до критичних позначок ще є значний запас. В деяких місцях там до критичних позначок 15-20 сантиметрів, а в деяких більше метра. А це 1,5-кілометрова земляна дамба, яка відділяє річкові заплави від села Яськи. Її насипали ще 12 років тому після сильного паводка. Якщо вона не витримає, вода може затопити найближчі будинки. Аби цього не сталося, рятувальники готують техніку і людей. Тут у них є для зими запаси піска. Ми наберемо там порядка 3000 пішків, щоб були в готовності. Місцеві досі пам'ятають повінь 2008 року, коли позаливало великі території. Смила сильно Молдавію, з Молдавії все тянуло на Троїцьке і по Туринчуку. В основному тоді був сильний, дуже сильний потоп, у багатьох дома позавалювались, посмивали огороди. Ця родина в хаті найближчої до дамби вже на валізах. Речі, документи на перше час. Щоб це, якщо вдруг що, можна хоча б десь поки сухо. Критичний рівень води пройде Дністром та Туринчуком на ці вихідні, прогнозують синоптики. Рибалкам та відпочивальникам уже заборонили збиратися на берегах. А якщо вода почне переливати трасу Одеса-Рені, її готові терміново перекрити. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.